Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин на цю годину у студії Марія Котенко. На перехресті вулиць Руської та Гоголя біля технічного університету латають дорогу. Її розкопали наприкінці листопада, щоб замінити один із двох кабелів тролейбусної лінії. Ями засипають холодним водостійким асфальтом, він тимчасовий, каже начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Він не постійний, він є тимчасовий на зимній період часу. Його вкладають, коли мокро, нічого? То нічого, він є вологостійкий. Розкопка, яка проходила по вулиці, була на Хмельницькому по тротуарі, вона на даний час зароблена, але на дорозі. Ми мусили, підрядники, які виконували роботу, ми мусили проходити, повністю розкривати дорожній одяг. І просадка, яка виникає внаслідок будь-якої розкопки, вона постійно підсипається щебнем. Але враховуючи, що все ж таки вибивається і стабілізація повністю не пройшла, то ми вирішили на прохання міселектротрансу, який проводив ці роботи, на який ордер виписаний. Замовив підрядну організацію «Міжшляхрембуд», які зараз холодним асфальтом засипають цю розкопку. Це магістральна вулиця, і в таких зараз, коли йде, воно з кожним днем просідає, просідає, ми вимушені його ліквідувати і холодним асфальтом. Ну, а далі будемо спостерігати, при потребі будемо також підасфальтовувати. Холодний асфальт, він не є дорожчий від простого асфальту, але діло в тому, що його можна використовувати в таких природних умовах. Магістральна вулиця, яка завантажена дуже сильно, але ми надіємося, що певний період до нормальних погодних умов він вистоїть. До 12-ї години ями на перехресті вулиць Гоголя і Руської заасфальтували. Це була остання ділянка дороги, яку асфальтували після розкопок, що проводили через вкладання кабеля. Кабель тролейбусної лінії протяжністю 400 метрів вкладали на вулицях Пирогова, Руська, Чорновола і Богдана Хмельницького, каже Олег Вітик. У неділю 30 грудня у селі Трибухівці Бучацького району відбудеться перше богослужіння у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви, повідомив настоятель храму отець Степан Татарин. За його словами, вчора на зборах церковної громади парафіяни цього храму прийняли рішення перейти з Української Православної Церкви Московського Патріархату до новоствореної Православної Церкви України. Зазначу, у селі Трибухівці є 5 храмів, 3 православної церкви. Один із них належав до Київського патріархату, другий – Благовіщення Пресвятої Богородиці, був підпорядкований Московському патріархату. У третьому служіння велися почергово, розповів отець Степан Татарин. У Тернопільському інституті післядипломної і педагогічної освіти триває другий обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2019», який стартував учора. Сьогодні 13 учасників проходять конкурсні випробування у двох номінаціях – «Захист вітчизни» та «Вчитель інклюзивного класу». Всього у конкурсі беруть участь 57 педагогів краю, які стали переможцями першого зонального туру конкурсу, повідомила заступник голови оргкомітету конкурсу Ольга Когут. 27 грудня буде відбуватися відбір кращої п'ятірки у двох наступних номінаціях – номінації «Захист вітчизни» і номінації «Вчитель інклюзивного навчання». У номінації «Захист вітчизни» на сьогодні подали заявки 9 вчителів і у номінації «Вчитель інклюзивного класу» 8 вчителів області. Під час відбіркового етапу вчителі проходять два конкурсних випробування. Перше конкурсне випробування – це тести з фахової майстерності. Відповідно до умов проведення конкурсу вчителі виконують тести. 40 тестів – 30 з фахової майстерності і 10 з педагогіки і психології. Друге конкурсне випробування – це практична робота. Її мета – оцінити вміння вчителів
організовувати спілкування учнів у межах визначених тем, у межах визначених ситуацій, моделювати уривки уроків відповідно до теми, яку вони виберуть на жеребкуванні. 5 найкращих вчителів у 5 номінаціях будуть визначені в Тернопільській області. Це буде найкращий вчитель географії, основ здоров'я, захисту вітчизни, французької мови, та вперше проводиться в Україні така номінація як вчитель інклюзивного класу. Зазначу, вчора конкурсанти змагалися у 3 номінаціях – це географія – 16 учасників, основи здоров'я – 17 педагогів та французька мова – 9 конкурсантів. Нагородження 5 кращих відбудеться 28 січня. Уперше всеукраїнський конкурс «Учитель року» провели в 1995 році. Про це повідомила Ольга Когут. Там перебувають наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випусках новин о 17-й годині. Сьогодні завершився збір документів учасників акції «Запроси дитину на свята у родину», повідомила координатор цього заходу Ірина Вакалюк. Зголосилося 25 родин, та лише 11 виконали усі умови і пройшли відбір. Так, 11 школярів з Бережанської, Тернопільської і Новосілківської школи-інтернату проведуть Різдво у цих сім'ях. Акцію організовує Тернопільський благодійний фонд «Майбутнє сиріт». У Тернополі її проводять 2-й рік поспіль. На сьогоднішній день нам вже завершився прийом документів, повністю вже є підбір дітей під сім'ї, в які дітки підуть на період різдвяних свят і зимових канікул відпочивати в такі гості сім'ї. Наразі ми маємо вже 11 дітей, які якраз і підуть гостювати в сім'ї. Сім'ї виявили бажання з усієї нашої Тернопільської області. У нас сімей 9 сімей, які приймають участь, є сім'ї, які беруть просто по 2 діток. Ну і будуть якраз діти гостювати або на самий Новий рік і далі на свята, а окремі сім'ї беруть діток саме із 4 січня, з 5 січня. Ну тут в даному випадку це все дуже індивідуально. Ми вже старалися зробити так, аби ми розуміємо, що багато людей, які працюють, в них нема канікул в зв'язку з цим і доводиться дітей повертати в заклади назад. Можу зазначити, що сім'ї є як з міста Тернополя, так і з Тернопільської області загалом. Тобто ми маємо, наприклад, із міста безпосередньо і Шумськ, ми маємо із Березовицю сім'ю, ми маємо із Батьківецької ОТГ, що приємно так само радує. Ну і звичайно, що з міста Тернополя. Це наразі отакі сім'ї, які виявили бажання, вони підготували всі документи. Зазначу, акцію «Запроси дитину на свята у родину» стартувала 27 листопада. Сім'ї, які долучились до цієї акції, мали звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання, надати відповідні документи та заповнити анкету, повідомила Ірина Вакалюк. «477 разів за добу працівники швидкої допомоги виїжджали на виклики по області, у Тернополі – 208 разів. В основному до швидкої допомоги зверталися через болі у шлунку та у серці, підвищену температуру тіла, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, ця ніч була відносно спокійною, травмованих не було. Загалом вночі по місту госпіталізували 16 осіб». За останню добу у Тернополі народилося 16 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось 4 малюків – це 2 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 12 дітей – 7 хлопчиків і 5 дівчаток, повідомила дитяча медсестра Анастасія Бурбела. Ця інформація завершує наш випуск. З вами була Марія Котенко. Більше новин дивіться о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». На все добре!